Рівненщина на період війни стала прихистком для тих, хто втікає від активних бойових дій на сході України. Лише за останню добу в області волонтери поселили близько 2000 осіб, а за увесь період війни на Рівненщині оселилося 17 тисяч переселенців. Прохання до жителів Рівненщини з розумінням ставитись до тих, хто прибуває в наш край, кого біда заставила змінити місце дислокації і переміщатись в інші області. Прохання до жителів Рівненщини всіляко допомагати, сприяти і підтримувати наших українців. Разом до перемоги. Слава Україні!